9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Петро Порошенко в ці хвилини має приїхати у медпункт Олімпійського, щоб пройти медичну експертизу. Напередодні у штабі чинного глави держави і кандидата у президенти заявили, що він приймає виклик іншого кандидата у президенти Володимира Зеленського і погоджується на медичне обстеження. На стадіоні зараз перебуває Даніїл Снісар. Від нього ми дізнаємося усі подробиці. Даніїле, вітаю. Чи приїхав уже президент? Доброго ранку, Олександр. Власне, так, зараз ми перебуваємо на стадіоні НСК Олімпійський біля медпункту. Саме сюди з хвилини на хвилину має прийти президент України Петро Порошенко. Нагадаю про наміри пройти медогляд саме тут на НСК Олімпійському. Петро Порошенко у штабі кандидата у президенти розповіли напередодні. Так, у такий спосіб, прийнявши виклик від Володимира Зеленського. Натомість Петро Порошенко закликав Володимира Зеленського зробити це у тандемі, тобто пройти і здати усі аналізи тут саме у медпункті НСК Олімпійського. Та у штабі Зеленського відповіли відмовою та заявили, що він проходитиме це обстеження в одній з приватних клінік Києва. Власне, наскільки мені відомо, Володимир Зеленський це вже зробив в клініці, пройшов медобстеження. Ну, а ми продовжуємо тут чекати на візит президента. Тут просто безліч журналістів, фотографів з різних країн, тому слідкуємо за ситуацією далі і детальніше розкажемо вже о 12:00 в новинах. Олександра. Дякую, Даніїле. Будемо стежити за ситуацією. Це був Даніїл Снісар. Він сьогодні на стадіоні Олімпійський, де сьогодні проходить медекспертизу глава держави і кандидат у президенти Петро Порошенко. І, як уже сказав Даніїл, кандидат у президенти Зеленський уже здав аналізи на алко- та наркозалежність в іншому місці. Лабораторні дослідження для нього проведуть у приватній лабораторії. І вже після тесту Зеленський поспілкувався з журналістами. Запевнив, що оприлюднить результати за кілька днів. На Олімпійський я сьогодні приїхав, бо що там нету лабораторії, я не знаю. Ніхто не знає про существування медичної лабораторії, експертизи там. Тому дуже странне було приглашення. Теледебати між кандидатами на посаду президента Петром Порошенком і Володимиром Зеленським будуть проведені лише в межах чинного законодавства. Про це заявили в Центральній виборчій комісії. Закон, зокрема, чітко встановлює час, тривалість і порядок їхнього проведення. Теледебати коштом державного бюджету України відбуваються в останню п'ятницю перед днем повторного голосування між 19 та 22 годинами у прямому ефірі, тривалістю не менше 60 хвилин. Відповідно до постанови ЦВК, місцем їхнього проведення є Національна Суспільна телерадіокомпанія України. Одного українського військового поранено на сході країни минулої доби. Окупанти обстрілювали позиції армійців 10 разів. З артилерії били по Лебединському на півдні Донеччини та Новотошківському на Луганщині. На інших ділянках застосували міномети та гранатомети. Вогнем у відповідь бійці знищили 4 бойовиків, 2 поранили. Сьогодні ворожих атак не було, повідомили у штабі. Наш кореспондент Ігор Левинок напередодні побував у шпиталі, де проходять реабілітацію наші військові. Його репортаж із Святогірська. Далі. Було 2 кульових поранення. Одне по щоці і носу, друге – плече. Русланові 28. 5 березня під час бою у Пісках 2 ворожі кулі поранили хлопця. Руслан неговіркий, сором'язливо розповідає. Воює з 15-го року і це поранення не перше. Та воно вже майже зажило, мене там нічого серйозно не зачепило. Провідати солдатів завітав командувач об'єднаними силами Сергій Наєв. Руслан від генерала отримує нагороду – козацький хрест першого ступеня. Обов'язково одужуйте, відпочиньте, набирайтеся сил, вони вам ще знадобляться. Дякую вам. Служимо разом. Багатьох хлопців командувач упізнає. Зустрічалися на передовій. Ми зустрічалися зимою, да? Зимою в цьому році, да. Я ви запам'ятали? Ну так, да, ми один одного запам'ятали. Обласний шпиталь для ветеранів війни розташований у Святогірську на Донеччині. В Україні таких закладів одиниці. До російської воєнної агресії на Донбасі реабілітацію тут проходили ветерани Другої світової та діти війни. Нині до них додалися ветерани і військовослужбовці, які постраждали від сучасних окупантів. Коли рана зажила первинним натяженням, зажила рана, хворий, можна до лікування, але він не може повноцінно шанувати після операційного рубець.
Важливий напрямок роботи цього закладу – реабілітація психологічна. Поки всі психологи надають відповідну інформацію, ми забираємо таких військовослужбовців, переміщуємо їх в комфортні умови. Генерал Наєв передав закладу медичний одяг та лікарський інструментарій в рамках гуманітарного проєкту «Допомога Схід». Речі придбані на волонтерські кошти завдяки ініціативі командувача. Від початку війни лікарні та госпіталі Донбасу отримали такої допомоги майже на 6 мільйонів гривень. Я щиро вдячний вам, що ви оточили заботою наших воїнів, наших бійців, які проходять медико-психологічну реабілітацію. З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер». Українські армійці випробували модернізований ракетний комплекс «Вільха-М», тестували озброєння на військовому полігоні в Одеській області в присутності вищого керівництва держави. Керовані ракети з підвищеним радіусом дії можуть точно вразити ціль на відстані понад 100 кілометрів. Серійне виробництво комплексу розпочали торік. Очікують, що незабаром він надійде в частини, які тримають оборону на сході країни. Збройні формування Російської Федерації застосовують на Донбасі новітні зразки техніки радіоелектронної боротьби. Про це повідомляє СЦКК. Українська сторона спільно з ОБСЄ зафіксувала російську автоматизовану систему перешкод «Житель» за 2 кілометри від окупованого Луганська. Торік, у серпні, Росія також перекинула до Орло новітні системи радіоелектронної боротьби. Тоді представники ОБСЄ зафіксували 4 комплекси російського виробництва «Леєр-3», «Красуха-2», «Беліна» і станцію для боротьби з безпілотниками «Репелент-1». Вступ України та Грузії в НАТО – це не провокація щодо Росії. Про це генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив на прес-конференції за підсумками зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу у Вашингтоні. Генсек наголосив, така думка означає лише одне – прийняття того факту, що Росія має право вирішувати долю її сусідів, а це абсолютно неприйнятно в сучасному світі. Столтенберг запевнив, Альянс і далі підтримуватиме Україну. Ми домовилися про пакет заходів, спрямованих на розширення нашої підтримки як Грузії, так і України в таких сферах, як підготовка морських сил і берегової охорони, візити до портів, військові навчання та обмін інформацією. Допомогу будемо надавати на основі наявного тісного співробітництва. Нині одна з військово-морських груп НАТО патрулює Чорне море, і вона працює з українськими та грузинськими кораблями. Ми і надалі зберігатимемо присутність у цьому життєво важливому регіоні. Рух трасою Мукачево-Рогатин кілька годин блокували жителі Закарпаття. Вимагали відремонтувати аварійну дорогу. Річ у тім, що на це і гроші є, і тендер провели. Але суд заборонив «Автодору» укласти угоду з переможцем конкурсу. Чому, розповість Мар'яна Мартин. Транспортний колапс. Закарпатці перекрили трасу Мукачево-Рогатин. Зібралися у селі Дунковиця. Крокують пішохідним переходом. Не будуть приймати мери, будемо робити забастовку, будемо ще перекривати. Яма на ямі. Чи не щодня на СТО? Водії налаштовані рішуче. Вимагають відремонтувати дорогу. Дороги дійсно погані. І не то, що погані, а це вже взагалі не дорогою не можна назвати. Яма на ямі. Машина обходить, не дай Бог зоб'є дитину. Навіть вночі люди не можуть спати. Гоп, гоп. Машина... Шофери платять налоги за машини. Платять. А чому дорогу не поремонтували? Тим часом Кабінет міністрів на будівництво автошляхів області виділив більш ніж 1 мільярд гривень. Окремо отримали кошти і на трасу Н-09. Це як і на дороги державного значення, так і місцеві дороги. Окремо було виділено 262 мільйони гривень на дорогу Н-09, яка гостро потребує ремонту. І уряд пішов на зустріч мешканцям області. Та справа не в грошах, кажуть в автомобільній службі доріг Закарпаття. Провели днями тендер, однак невдоволений підприємець, програвши процедуру, подав до суду. Тож роботи з відновлення траси призупинені. З розгляду дорожнього питання розпочали депутати із сесією обласної ради. Доручили виконавчому апарату підготувати відкритого листа до Кабміну та інших інстанцій. У зверненні буде звучати те, щоб адміністративний суд максимально швидко розглянув питання, забезпечивши законність і прозорість даного терміну, тобто не затягуючи його у часі. Та ось чи вдасться питання вирішити без зволікань, покаже час. Протестувальники ж дорогу для проїзду відкрили. Однак подібні акції, кажуть, проводитимуть кожні 10 днів, поки не розпочнеться ремонт. Андрій Кравець, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область.
П'ятимісячна Даша потребує нашої з вами допомоги. На дитину чекає дороговартісна операція. Батьки активно шукають гроші, але наразі зібрана сума є недостатньою. Часу з дня на день дедалі менше. Вона могла би бути веселою та граливою, тішити своїх батьків і рости здоровою. Втім, усе це може стати нездійсненим для маленької Даші. У дівчинки атрезія жовчевихідних шляхів. Кілька днів я просто в лікарні не знала, що робити. Потому что и операция, я знаю, что достаточно дорогостоящая. И вообще, как бы этот ребенок маленький. И какой процент потом выживаемости. При народженні лікарі поставили дитині діагноз – жовтяниця. Але в два місяці під час ультразвукового дослідження лікарі виявили у дівчинки відсутність жовчного міхура. Батьки були у розпачі, але залучили своїх знайомих, організовували флешмоби, благодійні забіги та аукціони. Усе заради того, щоб дати своїй дитині шанс на життя. Дуже багато дополнительно присоединилось к марафону добра в Фейсбуке. И моих личных знакомых добавилось к этому марафону достаточно много. И незнакомые люди из других городов присоединяются. І це дало свої результати. Утім, зараз, менше ніж за 10 днів, батькам необхідно зібрати ще близько 30 тисяч євро. Клініка нас готова прийняти, але все опирається в средства. Эти операции за границей, они дорогие. Вот клиника Италии нам выставила счет 115 тысяч евро. Это только операция, без дополнительных услуг на проживание, перелеты и все остальное. Загалом, щоб прооперувати дитину, батьки повинні знайти до 10 квітня 133,5 тисячі євро. 100 тисяч вже зібрано. Шок, розтерянність, незнання, що робити, куди йти. Надеемся, молимся, что все будет хорошо. Лікарі радять робити операцію якомога швидше, адже через хворобу у Даші розвивається цироз печінки. Состояние ухудшается, поэтому необходимо, скажем так, решать вопрос трансплантации как можно быстрее. Дальше могут быть просто необратимые последствия в печени, которые уже потом, даже при пересадке печени, положительных результатов не дадут. Батьки щиро сподіваються, що з людською допомогою все-таки зможуть зібрати необхідну суму, щоб маленькій Даші зробили операцію в Італії. Гліб Гаврилов, новини, телеканал Інтер. Подарувати Даші шанс на повноцінне життя можете і ви. Батьки просять усіх небайдужих допомогти. Банківські реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Європейський суд з прав людини нагадав, що чекає від Росії пояснення у справі про збитий малайзійський Боїнг. Суд передав російському уряду скарги родичів загиблих у катастрофі 2014 року. Зокрема, вони стверджують, що Росія не спромоглася розслідувати катастрофу або співпрацювати з іншими розслідуваннями. Заявниками у справі виступає 380 людей. Вони посилаються на статтю 2 Європейської конвенції з прав людини «Право на життя» і стверджують, що Росія відповідальна за смерть їхніх родичів. Росія маскує бази для підготовки найманців під дитячі табори. Про це повідомляє агенція Reuters. Казарми в селі Молькіно Краснодарського краю, де розквартировані російські приватні військові компанії, будували під виглядом корпусів піонерського табору. За даними агентства, бойовики там проходять вишкіл перед спорядженням до України та Сирії. Конгрес запросив перевірку податків Трампа за 6 років. Голова податкового комітету направив офіційний запит до Служби внутрішніх доходів про податкові відрахування Трампа і 8 пов'язаних із ним компаній. Свій запит обґрунтовує бажанням перевірити, чи належно служба провела ревізію статків очільника Білого Дому. Конгресмен попросив надати документи до 10 квітня. У відповідь Трамп запевнив, що його податкові декларації досі перевіряють у податковому управлінні США. У Нью-Йорку відбулася прем'єра заключно 8-го сезону культового фентезійного серіалу «Гра престолів». Найвідоміші актори саги востаннє пройшли разом червоною доріжкою. Якими спогадами поділилися зірки та що з серіального реквізиту їм вдалося викрасти на згадку про проект, знає Оксана Гашева.
Нью-Йоркська червона доріжка рясніла зірками. За тиждень до виходу на екрани довгоочікуваного нового сезону телепроекту каналу HBO виконавці головних ролей зібралися на гучному івенті, щоб разом подивитися першу серію заключного сезону «Гри престолів». У цієї події якийсь гіркувато-солодкий присмак. З одного боку, це жахливо, з іншого, саме цього я найбільше і чекала. Нарешті мені не доводиться щоразу повторювати «Я не сір Давос, мене звати Ліам». Проте я б із задоволенням хоч цілу вічність розповідав, наскільки це чудовий проект. Відпустити роль, яку виконував роками, нелегко. Тож деякі актори вирішили взяти собі дещо на згадку, щоб не забувати про вже рідних їм персонажів. Я забрав свої персні, всі персні, які носив Варіс. Це все, чого я хотів. А я вкрав каблучку. Взагалі-то я хотів забрати жакет. Хотів одягнути його під час поїздки до Копенгагена. Однак мені не дозволили, тож я забрав каблучку. Навіть не знаю, хтось помітив це чи ні. Я взяла свій корсет. Це єдина річ, яка була зі мною протягом усього серіалу. В мене не було меча, оскільки мій персонаж не настільки крутий. Тож мені залишався лише корсет. У повітрі витало головне питання – чим же закінчиться серіал? Однак актори зберігають мовчання, видавати таємницю фіналу їм суворо заборонено. Я ще ніколи не тримав секрет так довго. Знаєте, зазвичай зйомки тривають місяців 6. Ці ж тяглися рік, і протягом всього цього часу ми були змушені тримати язика за зубами. Пам'ятаю, коли вперше прочитав сценарій фінального епізоду, то подумав, навіщо я це зробив? Я ж не зможу зберігати таку інформацію цілий рік. Обмовився лише Пілу Азбек, виконавець ролі правителя Залізних островів Еурона Грейджоя. Я можу вам дещо розповісти, я ледь не єдиний персонаж, з яким наприкінці все буде добре. Серсея ж на свято не потрапила. Напередодні прем'єри акторка Ліна Гіді захворіла, тож не змогла взяти участь у заході. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Шведські вчені створили прозору деревину. Фахівці видалили з неї лігнін – сполуку, яка надає деревині характерного кольору. Унікальна сировина не лише володіє високою щільністю і прозорістю, а й здатна зберігати і виділяти тепло. Вчені Королівського технологічного інституту стверджують, що завдяки цим властивостям прозора деревина цілком може замінити пластик або скло. Також матеріал може бути використаний для зведення будівель із низьким рівнем споживання енергії. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску «Опівдні». Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.